Everyone, this is Patsy Pose. Patsy Pose? This is Flossie, Fuzzy Cheeks and Princess. Відомий британський песик Патсі тепер ще й кінозірка. Цього разу довелося перевтілюватися у такого собі самотнього рейнджера, який раптом дізнається, що таке родинне тепло. Стрічка, скоріше за все, гарна розвага для дітей, але може стати випробуванням для їхніх батьків, пишуть деякі критики. Кажуть, гумор слабкий, а спецефекти застарілі. В будь-якому разі любителі пухнастих спритних песиків будуть глибоко зворушені. Під час зйомок Патсі довелося відпрацювати весь арсенал відомих трюків, ще й орієнтуватися на мову жестів. Йому довелося опанувати мову жестів просто тому, що я не можу посеред сцени вигукувати різні команди. Доводилося давати інструкції під столом, ховатися за дверима і тому подібне. Тут може бути багато різних трюків, але у нього теж є свої трюки, тож йому все це подобається. I say hello. Who are you? I'm Patsy. Some call me Patsy the Megadog. Well, I'm У фільмі Nelly. Патсі розмовляє голосом Девіда Валіамса, актора, коміка та судді шоу «Британія має талант». У стрічці знялося чимало інших тваринок, наприклад, коні та свині. Making chicken noises. Ken has an identity crisis. We call him the full English breakfast. Oh, very funny. Цю картину ми знімали з тваринами. Було досить цікаво, наприклад, змушувати їх говорити між собою, чи виглядати, ніби вони говорять між собою. Та всі тварини впоралися чудово. Щодо Девіда Валіамса, особисто я з ним не працювала. Я виконала мою частину роботи у фільмі, а він потім озвучив. Тож під час зйомок ми взагалі не перетиналися. Ешлі Баттер та Патсі прославилися у 2012 році завдяки участі, а згодом і перемозі у 6-му сезоні шоу «Британія має талант». Відтоді парочка просто поселилася на телебаченні в Великій Британії та США. Прем'єра «Собаки Патсі» у британських кінотеатрах запланована на 18 липня. Well, after that performance, I've changed my mind. Pudsey, the movie.